Сьогодні подали на реєстрацію ініціативної групи ті кандидати, які удільничали у кампанії Праймерис. Нас зосталося 3 чоловіки і, як відомо, лідер переможця визначений не був в силу різних причин, тому, напевно, ми вернемося до цього пізніше. Зараз саме головне використати ті можливості, які дає електоральна виборча кампанія, вибори президента, на вот в таким урезанном выгляде для перемен Беларуси. Это основная наша задача. То, что будет отбываться в ближайшие 3 месяца, в ніяким разі нельзя назвать выборами. Бо порушення почались уже з першого етапу. За епідемії коронавірусу обмежовані прави тих організацій, які подають своїх активістів у склад виборчих комісій. Вони не зможуть присутничати на посідженнях. Ми обскаржували цю ситуацію сьогодні у ЦВК разом з компанією «Право вибору». Однак Центральная выборчая комиссия де-факто покинула такую ситуацию в силе, переклавши отказность на мясцовые органы улады. Но это одно, самое головное и самое проблемное, напевно, что литерально праз 5 дней стартует этап сбору подписей. И вы все цудовно разумеете, в какой ситуации мы находимся. В ситуации с эпидемией коронавируса. Я просто не уявляю, кто в здоровом розуме зможе з кандидатів накерувати своїх зборщиків підписів по квартирах громадян. Хіба що один, це Олександр Лукашенко, то йому вже губляти нема чого, і люди в ініціативних групах у його підневольні. Але я звертаюся до кожного громадянина Республіки Білорусь: не відчиняйте двері зборщикам підписів. Тому що коли він приходить до вас у квартиру, перший день працює, другий, третій, на 4-й отримує зараження, на 7-й день він робиться переносчиком зарази. Это будет ходячая биологичная зброя. И все это означает одно, что никто з тих кандидатів, чьи инициативные группы будут зарегистрированы, не будет здольный реально собрать 100 тысяч подписей. В этой ситуации выборы просто не повинны отбыться. То, что мы будем потребовать. Так, мы так само несем инициативную группу, но эта группа складывается из минимальной колькости, яку потребует закон. Это порядка 100 человек, плюс 2 десятка координаторов. Мы специально приняли такое решение, бо нам было с кого выбирать. 5000 человек приняло удел в Праймерис, покинули свои контакты, дали згоду на входження в ініціативну групу, підтримку супольної кампанії. Ми з ними ще будемо працювати, звернемося до кожного. Однак зробили ось такі невеличкі групи. Бо, по-перше, ми нікого не будемо накеровувати, ходити по квартирах. Ми про це твердо обіцяємо. Поки епідемія не пойде на спад, про це навіть думати нельзя, це злочинство. Другое, регистрация инициативной группы — это все ж таки певна легальная можливість працювати з людьми і доносити ту інформацію, яку, переконаний, кожен підтримує і кожен повинен відати. Це те, що ситуація в Білорусі повинна мінятися. Що діючий президент повинен пойти в відставку. Ті вибори, які призначені зараз, вони нелегітимні, незаконні від самого початку, вони повинні бути скасовані і перенесені. На кінець року, коли вже Олександр Лукашенко стратить полномочия діючого президента. Это будет лепший вариант и в плане эпидемиологичной ситуации, и лепший вариант, как провести реально демократичные свободные выборы. Тому мы застаемся разом. Мы это 3 кандидаты Праймерис: Юрий Губаревич, Николай Козлов, Ольга Ковалькова. Мы сформовали супольную команду, разом будем выставлять эти информационные пикеты. Разом після будемо працювати на кампанію назирання, коли вибори все ж таки не відмінять. Разом рихтувати глебу для перемен в Білорусі. Це вельми важливо, то, що ми протягуємо супольну працю. Це вельми важливо, що ми тверезо оцінюємо цю виборчу кампанію. Це вельми важливо, що ми не збираємося підставляти ні свої команди, ні зборщиків підписів, ні людей, до яких будуть грукатися в двері, щоб не заразити їх під час епідемії. Дякую всім, хто нас підтримував на попередньому етапі, хто глядав це відео, цей стрім. Долучайтеся до команди, бо команда – це не тільки зборщики підписів, не тільки ініціативна група, але ще ті люди, які будуть активно працювати у назиранні, які будуть разом з нами потребувати перемін в Білорусі.